Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Зимова пора несе не лише красу, а й небезпеки для нашого здоров'я. Як правильно ходити, щоб не впасти під час ожеледиці? Що робити та куди звертатися, якщо впав та отримав травму? Про це та інше сьогодні поговоримо з завідувачем Центру патології та ендопротезування Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова, заслужений лікар України Олександр Губарик в гостях у студії. Пане Олександре, рада вас вітати. Добрий вечір. Навзаєм, добрий вечір. Ви не падали цієї зими? На щастя, ні. Ну, ви то точно знаєте, як правильно ходити, а де краще взагалі не ходити, але про все це ми трішки поговоримо згодом. А зараз хочу запитати, от взагалі, які травми можуть отримати люди під час погіршення погодних умов? По-перше, це переломи кісток, кінцівок і також струси головного мозку. В якому режимі взагалі працює приймально-діагностичне відділення лікарні імені Мечникова і з якими саме травмами до вас можуть звертатися пацієнти? Як зараз всі кажуть, то це 24/7, 365 днів. Це, мабуть, не тільки приймально-діагностичне відділення. Це вся лікарня так працює останні 2 роки. Приймально-діагностичне відділення, воно так і розположено, щоб зразу можна було провести діагностику та надати невідкладну медичну допомогу. Працюємо 24 години на добу. А з якими самими травмами до вас можуть звертатися люди? Звертаються з різними, не тільки можуть, вони звертаються люди. Це падіння, ушиби, переломи, струси мозку, також гематоми. Все це є привідом для звертання до нас. Які ще травмпункти у Дніпрі та області приймають пацієнтів цілодобово? От куди саме можуть звертатися дорослі, а куди діти? У місті Дніпро цілодобово працюють ще травмпункти 6-ї міської лікарні та 16-ї міської лікарні. Також в усіх центральних районних лікарнях є травмпункти для надання невідкладної медичної допомоги. І у великому місті Кривий Ріг це також друга лікарня, наскільки я пам'ятаю, 8, 11, 1, там свої, своя специфіка надання допомоги, тому що місто розтягнуто в довжину на 120 кілометрів. Найдовше місто в нашій області. А діти, зокрема, куди можуть звертатися? Враховуючи специфіку дитячого віку, то це обласна клінічна лікарня міста Дніпро. Це на вулиці Космічній. Перша допомога у травмпункті, що безкоштовно, а за що пацієнту необхідно платити? Дивне питання, але допомога надається безкоштовно. За що платити? Нема. Це ви здивували мене таким питанням. Тобто все безкоштовно, всі послуги безкоштовні. Так. Більш детально про медичні послуги, які покривають державні гарантії у випадку травм, відкритому розповіла заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. Її коментар далі у випуску. В першу чергу, якщо пацієнт отримав травму там на вулиці, слизько і так далі, потрібно викликати швидку допомогу. 103 і послуги швидкої допомоги, вони абсолютно безкоштовні для пацієнта. Швидка вже привозить пацієнта в ту лікарню, де йому можуть надати там допомогу, консультацію, якщо потрібно там зробити рентгеновський знімок, ну і так далі.
далі. Це все входить в пакет амбулаторної допомоги для пацієнтів. Знеболення, надання консультацій, інструментальні обстеження. Я хочу сказати, що тариф за пацієнта, він невисокий на перший погляд. Він 150 гривень. Але до цього тарифу додаються коефіцієнти, які повинні лікарі правильно закодувати. Окремий підвищувальний коефіцієнт є за проведення рентгенологічних там ультразвукових досліджень. Окремий коефіцієнт є за інструментальну діагностику. Якщо, наприклад, лікар зробив ці інтервенції і все вірно відобразив в електронній системі охорони здоров'я, то по факту за такий випадок, наприклад, там ми беремо перелом пальця, да? От за такий випадок лікарня має отримати близько 500 гривень за такого пацієнта. І знову ж таки, це на амбулаторному рівні. На стаціонарному рівні також знеболення, лікарські медикаменти, які входять в національний перелік лікарських засобів, там медсестринський уход, все це вже закладено в пакет хірургія або стаціонарна допомога пацієнтам. Пацієнт може отримати безкоштовне ендопротезування, але є певна черга. Кількість цих ендопротезів, які закуповуються державою, наскільки я знаю, вона не покриває кількість тих, кому це ендопротезування потрібно зробити. Я нагадаю, в гостях у студії завідувач Центру патології та ендопротезування Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова, заслужений лікар України Олександр Убарик. Ми продовжуємо, пане Олександре, почули ми коментар пані Наталії Шуліки. От хотілося б ще більш детально зупинитися саме на медичних послугах, які покривають державні гарантії. Людина потрапляє до медпункту, їй треба накласти гіпс. Це, якщо я правильно зрозуміла, безкоштовно. Це безкоштовно, це реально, це діє. Вся медична допомога ургентна, тобто та, що по життєвим показникам, скажімо так, вся надається безкоштовно. Про протезування ще згадала пані Наталія Шуліка. От як довго треба стояти в черзі цивільній особі, пацієнту, щоб отримати пільговий протез? Суглуб, скажімо так. Хочу подякувати міністру охорони здоров'я нашої адміністрації, тому що завдяки їм на теперішній час проблем з протезуванням немає. Якщо до цього року в мене на черзі люди стояли з 18-го року, 19-го року, і ми отримували там по 20-30, максимум, що було, це 50 протезів на рік, то зараз це питання вирішено. За останні 3 місяці ми в середньому виконуємо по 50-70 протезувань за місяць. Це завдяки тому, що є централізована закупівля ендопротезів і є централізована постача їх. Ендопротезування для військових, воно в Україні є повністю безкоштовним, так? Ендопротезування суглобів для всіх мешканців України є безкоштовним. І повертаючись до травм слизьких тротуарів, у чому підступність ожеледиці, які найпростіші і найскладніші травми можуть отримати люди, які поспішають на роботу у негоду? Ну, по-перше, сама проста травма – це забій. Чаще всього людина, коли вона поскользнулася, виставляє руку для того, щоб не впасти, щоб утриматись. І найбільш часто це трапляється перелом променевої кістки у типичному місці. Так,
таке названня, типічне місце, це чаще всього там є злам. Лікування тут – це знеболення, і якщо уламки стоять добре, то можна в гіпсовій імобілізації. Накладується гіпс, і людина в залежності від віку від 3 до 4-5 неділь з імобілізацією, а далі вже починається відновлювальна терапія, тобто реабілітація на відновлення рухів, на відновлення сили мишць. Це, скажімо так, тривалий процес. Так. От, власне, хто в зоні ризику в ожеледиці отримати важкі травми, кому б ви не рекомендували виходити з дому в негоду і чому? В зоні ризику це люди, ну, більш люди похилого віку, так. Ну, тому що є певні зміни в кістковій системі. От, є так називаємий остеопороз, це про нього всі вже чули, всі знають. Тому невелика травма, невелике падіння може привести до серйозних наслідків. Найбільш часто це перелом шийки стегнової кістки. І тут потрібне ендопротезування, чи не завжди? Тут тільки ендопротезування. Раніше була тактика, що що перелом шийки стегнової кістки може зростись, але вам потрібно декілька місяців лежачого бути в положенні, лежачи у ліжку і все. Але ми бачимо, що людина, якщо вона була активна, якщо вона двигалась, ходила в магазин до друзів, там спілкувалась, і заставити її пролежати такий тривалий час. Да, раніше так було, до півроку. І чи є гарантія 100%, що людина встане і піде? Немає. Навіть навпаки. Тому що йде атрофія мишць, атрофія серцево-судинної системи. Люди впадають у хворобу. От якщо ми вже торкнулися теми ендопротезування, це ваш напрям, саме профіль вашого відділення. Скільки років було вашому найстаршому пацієнту, якому замінили суглоб? 100. 100 років. Це була жінка, це було років 5 або 7 тому назад. Теж зима, ожеледиця. Вийшла піти до подруги, яка на 20 років менше за неї. Операція пройшла успішно? Успішно. Жіночка ходить. Ну, зараз вже ні, але вона ще певний час вона прожила в тому самому режимі, в тому самому темпі, в якому вона і жила. Звичному до цього. Звичному до цього. Вона не лежала, її не приходили родичі, не обслуговували, не подавали її їсти. Вона сама себе обслуговувала, вона сама жила в квартирі, вона подумала на третьому поверсі. І знову ж таки, повертаючись до теми травмувань саме взимку, кажуть, що діти, коли падають, вони менше травмуються. Чи так це насправді і чому? Так, діти менш травмуються, тому що у дітей ще м'язи еластичні. І вони підсвідомо формують те, що у спорті, допустимо, називають страховка, самостраховка у борців усіх. Точно так же діти підсвідомо м'яко падають, м'яко, без наслідків травмці. І все ж, коли слизько в ожеледицю, дитину краще тримати за руку чи йти окремо, щоб обом балансувати, краще тримати рівновагу? Я думаю, що краще тримати за руку, але тут є один нюанс. Якщо дитина падає, не треба її дергати за руку вверх. При цьому найчастіше бувають вивихи променевої кістки,
у дитини, які, на жаль, потім дуже боляче дитина переносить, треба звертатися до травмпункту, там вже будуть надавати кваліфіковану допомогу. Там вже розберуться, що і як. Забій, вивих, перелом. Як відрізнити? Адже зазвичай, коли ми відчуваємо різку біль, наступає паніка. І ми не розуміємо, як правильно поводитися, чи підійматися і бігти далі, чи кликати когось на допомогу з перехожих, чи викликати швидку. Ну, по-перше, це завжди треба визвати професіоналів. Тому що навіть при несуттєвому больовому синдромі може бути і перелом, і ті стани, які треба діагностувати. Треба дивитися, що, де, як і болить. Адже одразу з'являється набряк, і то ли це, чи це забій, чи це перелом. Непрофесіоналу важко зрозуміти. Важко. Це по-перше. Якщо переломи хребта, там зовсім не треба підіймати людину, не треба її тягнути, вставати і ще щось. Треба визвати швидку допомогу, і вже тоді лікарі розберуться, як правильно доставити, куди доставити, щоб можна було. По-перше, це діагностика, а потім вже остальні всі заходи по надання медичної допомоги. Якби знав, де впадеш, то соломки підстелив, так говорить народна мудрість, але ж реалії ожеледиці, вони інші і інколи дуже підступні. Чи не могли б ви надати декілька порад, як правильно ходити, коли слизько, щоб не впасти? Ну, по-перше, це зменшити кількість виходів на під час ожеледиці на вулицю. Головна порада – краще не ходити. Краще не ходити, є й таке. От. Друге – це прохання до наших комунальників, щоб вони все ж таки подбали про наше населення. Зараз літнім людям то це обов'язково тростина, як допоміжна опора. І я пам'ятаю ще часи, коли на підошву клеїли лейкопластири і ще щось, щоб не так було скользко. Допомагає? Не знаю. Мабуть, ні. Не пробував. Зараз є накладки типу шипів, які одягаєш на обув під час ожеледиці. І можна, якщо дуже вкрай необхідно йти, то це як шипована резина. Більш-менш устойчиво стоїш на криги. І ще такі моменти, я чула, там не можна руки в кишеню, не можна розмовляти по телефону. Це обов'язково, тому що тоді баланс тіла нарушається і чоловіку невдобно дуже йти. А от як все-таки, якщо падаємо, то як пом'якшити собі падіння, там на руки падати вперед, на бік? Якими будуть ваші рекомендації? По-перше, якщо ви не можете встояти, то не треба встояти. Треба м'яко провернутися, скрутитися. Це гарно говорити, але якщо це несподівано йде, то стані ефекти паніки не зрозуміли. Да. Я ж кажу, що цим можуть скористатися ті люди, які тренуються, які постійно тримають себе в тонусі. А для обичних мешканців, для звичайних мешканців, то це трудно. Як правило, то це авоськи летять кудись, портфелі теж, і всі опинюємося на землі. Зима – улюблена пора року для тих, хто любить активні види відпочинку, зокрема для прихильників лижного спорту. І зараз якраз сезон на Закарпатті. Якими будуть ваші поради новачкам та й тим, хто займається вже давно цим видом спорту? Ну, новачкам, по-перше, не переоцінюйте себе, тому що траси різні і повинен бути вже певний
і гарний досвід для того, щоб швидко, скоріш спуститися і показати, який я. Але, на жаль, це приводить до того, що є травми, які потім псують весь відпочинок і все. Найбільш характерно – це розриви передньої хрестоподібної зв'язки, розриви зв'язок колінного суглобу. Лижа не відстігнулась, і лижник пішов кубарем вниз до гори. Це найперше і найбільш часте ускладнення таких от травм. Тобто треба бути обачними та обережними завжди. Скажіть, будь ласка, яким був взагалі цей рік для відділення, для центру, який ви очолюєте? Що було найскладнішим? Чи вдалося впоратися з усіма викликами? Найскладнішим вже останні 2 роки – це надання допомоги нашим бійцям. За ці 2 роки у нас на базі нашої лікарні пройшли лікування та відновлення більше 23 тисяч наших бійців. Виконано більше 26 тисяч операцій цим бійцям. Дуже багато перелито крові, більше 13 тонн. Тільки це дуже тяжко. Не вкладається. Це не вкладається. Це не, ну. І дуже тяжко було перестроїтись з планової роботи на ургентну, надання ургентної допомоги. До лікарні надходять самі важкі хлопці. Це не менше 50-70 бійців щоденно, які потребують ургентних оперативних втручань. У нас сформовані бригади – це лікар-хірург, лікар-нейрохірург, лікар-травматолог, лікар-реаніматолог. І як тільки надходить боєць, то сразу бригада сразу починає працювати над ним. Тобто працюєте цілодобово, як працюємо, ви говорили цілодобово, до цього? Да. Коли потрібно, то планові операції всі відтерміновуються на якийсь час. Всі відходять на другий бік, і це надання допомоги нашим бійцям. Я дякую вам, пане Олександре, за ту важливу роботу, яку ви зараз робите. Дякую вам за те, що відповіли на всі наші питання. Але ще хочу запропонувати вам бліц, щоб трішки більше дізнатися про вас. Давайте. Давайте спробуємо. Пробуємо. Чи були у вас зимові травми, можливо, в дитинстві чи вже у дорослому житті? Забії були. Лижі, ковзани чи інші зимові види дозвілля? Щось любите з цього? Тільки бігові лижі зараз, в дитинстві ковзани, студентські роки – це лижі Карпати. А як взагалі любите зараз відпочивати взимку? Це прогулки на повітрі, рядом є ліс, то в ліс. Які вихідні для вас особисто є ідеальними? Немає. Вихідних немає? Немає вихідних. А взагалі ваш телефон коли-небудь замовкає? Ні, ми працюємо 24/7 і телефон завжди. Один раз сьогодні в ефірі. Бо ви його вимкнули? Так. А чи вдається взагалі не думати хоч на якийсь час про роботу, коли ви у відпустці, наприклад? За останні 2 роки відпустки не було. Це короткочасно, 3-5 днів – все. А як даєте тоді раду втомі? Раду втомі – це, мабуть, сім'я. Це сім'я. Одне з моїх найулюбленіших запитань – що зробите ви особисто, коли настане наша перемога? Буду святкувати разом з усіми і трохи відпочинемо.
Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше, і разом будемо робити задля цього все можливе. Дякую вам за це інтерв'ю. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був завідувач Центру патології та ендопротезування Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова, заслужений лікар України Олександр Губарик. Дякуємо, що нас дивилися. Бережіть себе.